Вітаю вас на території М і запрошую до перегляду новенького випуску. А поговоримо сьогодні про театр та молодих акторів. Як потрапити на сцену і як себе проявити. Але перед тим пригадаємо, якими новинами потішив хмельницьку молодь попередній тиждень. Хмельницький у десятці фіналістів конкурсу «Молодіжна столиця України 2022». До 11 квітня місцева молодь має сформувати заявку на участь у другому турі, також підготувати презентацію власного бачення розвитку молодіжної політики. Команди міст-фіналістів візуалізують свої концепції 20 квітня у Києві. Тримаємо кулаки за Хмельницький та чекаємо на звання «Молодіжної столиці України». А найактивніших молодих хмельничан планують преміювати. Відтепер на День молоді, який відзначається в останню неділю червня, вони отримають не лише грамоти, а й грошову винагороду. Планують відзначити щонайменше 20 осіб. Наразі створюють комісію, яка відбиратиме кандидатів на присудження премії. Для того, щоб підтримати активну молодь, для того, щоб активізувати молодь, яка не зовсім активна, щоб було якесь заохочення, щоб інші молоді люди бачили, що активна молодь може щось досягнути, отримати не лише подарунок, скажімо так, але й якусь грошову винагороду. Хмельницька міська рада уже втретє запрошує молодь на стажування. Тож, якщо вас цікавить робочий процес комунальних установ, тонкощі роботи виконавчого комітету та досвід роботи в органах місцевого самоврядування, то покваптесь зареєструватись на стажування до 15 квітня. Деталі та умови можете знайти на сайті міської ради. Там знайдете і анкету для участі, де безпосередньо зможете описати попередній досвід та обрати структурний підрозділ, у якому хотіли б попрацювати. Нагадаю, прийом заявок триває до 15 квітня. Розповідали про правильний догляд за зубами та яснами і дарували тематичні презенти. На Проскурівській представники Молодіжної ради Хмельницького організували профілактичну акцію. Присвятили її Всесвітньому дню здоров'я ротової порожнини. Ми опитали близько 30 людей, і більшість з них вони дійсно розуміються на тому, як доглядати за ротовою порожниною, і ходять до стоматолога не менш ніж один раз на півроку. Дуже чудово, коли є хмельничани, які дійсно обізнані, як це правильно робити. А 27 березня – Міжнародний день театру. І це не просто свято режисерів та акторів. Це свято і мільйонів глядачів та поціновувачів цього виду мистецтва. Батьківщиною театру в сучасному вигляді вважається стародавня Греція, і його поява датується 497 роком до нашої ери. Після греків вже у 55 році до нашої ери в Римі з'явився перший офіційний кам'яний театр, де актори читали вірші і розігрували у ролях невеликі п'єси, адаптовували під сучасні реалії того часу давньогрецькі легенди і міфи. Крім греків і римлян, театр мав успіх і в стародавній Русі. Починався шлях становлення театрального мистецтва з язичництва, а саме з обрядів і релігійних свят. Перші актори – скоморохи, завдання яких було веселити народ на всіляких ярмарках, базарах і міських святах. 27 жовтня 1882 року в Єлисаветградському театрі, нині Кропивницький, відбулась перша вистава українського театру. Театр корифеїв вважають однією із найяскравіших сторінок українського театру. Оскільки це перший професійний театр в Україні, зазначимо, ще у 1881 році український театр під керуванням Марка Кропивницького було відокремлено від російського і польського. Із плином століть театр видозмінювався, але суть його залишилась тією ж. Через слова, музику, рухи та акторську гру заглибити глядачів в інший світ і дати змогу відчути ті емоції, яких, можливо, у реальному житті їм не вистачає. Але за такими ж особливими емоціями приходять у театр і актори. Хтось хоче самоствердитись, хтось вивільнити свій творчий потенціал. Героїні нашого наступного сюжету перевтілюються в різноманітні образи вже з юного віку, але знають напевне, що театр стане частинкою їхнього життя. Мене звати Королева Гордість. Але в реальному житті дівчину звати Анна. І це її перша роль у театрі. Каже, потрапити на сцену не так важко, як здається. Я займаюся зовсім недавно, з вересня 20-го року. Я на канікулах почала дивитися дуже фільми і серіали. Мені це так сподобалось, і я почала цим цікавитися. Мені стало цікаво, як це виглядає все за кулісами, як це взагалі розвивається. І я зрозуміла, що я хочу цього, що моя душа бажає, і я вирішила прийти сюди. Багато для кого акторська діяльність здається якоюсь недосяжною. Але дівчина запевняє, конкуренція є всюди та з великим бажанням можна пройти будь-які перешкоди.
мені здається, важкіше готуватися, тому що перед публікою ти виходиш на сцену, і в тебе вже виходять мурашки, це така як атмосфера. І мені здається, коли на тебе дивляться з боку люди, і ти вживаєшся в роль набагато краще, ніж при репетиціях. А займається Аня в дитячо-юнацькому театрі «Летючий корабель». Довгий час театр і справді, так би мовити, літав містом, але вже ось 2 роки як осів у Хмельницькому благодійному фонді «Хеседбешт». Режисерка театру Світлана розповідає, що актором може стати і аматор, та своїх вихованців готує ретельно. В тому році ми започаткували новий проект. При театрі відкрили акторську школу «Елкій». І тепер, щоб потрапити в театр і грати, ну, звичайно, повноцінні вистави, треба пройти школу. Програма школи 4 роки. Діти, у нас є зараз 2 класи. Це перший клас – діти віком від 4 до 8 років, і другий клас – діти віком від 10 до 15 років. Цікаво, що жага до акторства з роками не вщухає, і серед величезного вибору найрізноманітніших хобі молодь обирає театр. Діти, вони, мабуть, шукають зараз самовираження, і театр дуже цьому допомагає. Так як сучасні технології дуже багато займають місця зараз в нашому житті, ми зараз працюємо багато над самовираженням. Діти розробляють самі свої візитки, вони вчаться себе представляти, себе подавати. Також я їм даю завдання, вони вже знімають сторіси свої. Привіт, я Аня, і я мрію стати актрисою. Я вірю, що думки матеріальні. Тобто, якщо вірити і говорити про це, то вони обов'язково збудуться. Я стану актрисою в Голлівуді, і ви будете дивитися на мене з екранів і впізнавати мене. Там. До зустрічі! А це Ірина. Займається у театрі вже 4 роки, але вже переконана, що акторство – це її майбутнє. Мені завжди дуже подобалось театр, дивитися вистави. Це надихає мене. Я щаслива, я відчуваю себе тут, на своєму місці. Мені дуже подобається. Моя найкраща роль, яку я зіграла, це щоденник Ани Франк. Я зіграла головну роль. У нас в житті було багато тривог, як і у всіх. Ми євреї, тому нам довелося у 1933-му покинути Німеччину і переїхати в Голландію. Але і тут. Спочатку війна, потім капітуляція. І тут почалися наші страждання. Входити в роль? Не знаю, я дуже цікавилась, дивилась фільм про Анну Франк, читала трішечки, старалась зрозуміти її. І так мені стало легше війти в роль. Я планую бути акторкою в театрі, в кіно, там, в серіалах. Це моє майбутнє. При одній лише згадці слова «театр» перед очима у нас одразу постає сцена, завіса та глядацький зал. Але ви навіть не уявляєте, наскільки цей вид мистецтва багатогранний. Адже існує театр ляльок, тіней, пантоміми, опери. А в Хмельницькому є ще один – особливий театр. Починали ми з такого вуличного фаєру, можна сказати. Ну, тобто там не було якихось там складних постановок. У нас ми якраз до цього прийшли от на першому році нашого існування. Що нам хотілося вже створити щось таке, не просто там техніку показати вогняну, а саме створити якісь виставу таку невеличку. І от перший рік ми створили невеличку виставу саме на Купала. І вже від цього ми почали створювати інші там в українських тематиці, в тематиці валькірії, ну тобто вікінги. Існує колектив уже 5 років і постійно розвивається та створює нові постановки. Театр вогню існує, а школа вогню ні, тому вчитись цій справі доводиться в процесі. Це залежить від людини, тобто комусь здається легше, комусь треба трошки більше часу, тому що вогняний театр, він поєднує в собі як техніку вогняну, так і хореографію, так і артистичність, і тому це все треба набувати. Мій досвід такий, що ми починали саме вчитися з відео, які знаходили в Ютубі, і ось це була наша школа. Насправді, це небезпечно. Це якби вогонь, і він може нашкодити не тільки артисту, але й глядачам або там майну.
Насправді таких творчих вогняних колективів в Україні багато, та здебільшого це маленькі комерційні колективи. А таких, що можуть називатись справжньою театральною трупою, мало. Адже для цього потрібно володіти і низкою акторських здібностей. Більшість вогняних артистів, вони освоюють 2-3 реквізити, і цим їм цього їм достатньо. У нас наразі десь, я не знаю, реквізитів, напевно, 10. І кожен має свою певну кількість елементів, які ми маємо вивчити з цими реквізитами. Тому ми спочатку вчимося на тренувальному реквізиті, а потім вже під наглядом, будемо казати, старших наших артистів, обов'язково притримуючись техніки безпеки, ми вже відпрацьовуємо з вогнем. Через карантин діяльність театру стала на паузу. Тренуються вдома, якщо реквізит дозволяє. Тож, як і весь світ, The Lights чекають на завершення карантину, бо впевнені, їхнє вогняне шоу не втратить актуальності. Коли, наприклад, ми виступаємо на міських якихось заходах і в програмі пишуть, що буде виступ, там вогняний виступ, то всі, більшість чекає людей саме на вогняний виступ. Тобто вже коли бачать, що ми готуємося, всі, зараз буде фаєр-шоу. Звісно, він буде актуальний, тому що це видовищно, тому що це небезпечно, не всі можуть це зробити. Тобто, і для того, щоб навчитися цьому, потрібен час і доволі таки довготривалий, щоб стати повноцінним артистом і виступити в якійсь там постановці. Життя – театр, а люди в нім – актори. Так говорив Шекспір, а я вам кажу, що на цьому все і прощаюсь з вами до наступного випуску. Живіть не за сценарієм, а за покликом серця. І тоді кожна ваша роль у житті буде головною.